Те, що ви сьогодні тут знаходитесь і бачите, що відбулось, ми знаємо, тисячі людей вбитих і закатованих з відрубаними кінцівками, зґвалтовані жінки, вбиті діти. Я думаю, що це більше, ніж це є геноцид. Watch the process of the mining and excavations. They can stand, but we need to know. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вже з сьогоднішнього дня можуть місцеві жителі, волонтери, медичні працівники здійснювати сполучення та забезпечити як евакуацію поранених, а також доставку гуманітарних вантажів до міста Чернігова. Це вже фонографу половину. Комп'ютер, так? Ну, да. Перевертаю на другу сторону. А це не бронік. Вони пішли, частково залишивши свою техніку, частково залишивши боєприпаси.